англійську треба робити другою державною мовою в Україні. Колись Лі Кван Ю так зробив в Сінгапурі, і вони виграли. Тому що англійська – це мова бізнесу. Майже 1,5 мільярда людей в світі говорять англійською. 60% інтернету – англійською. І вдумайтесь, більше 90% наукових праць – теж англійською. Якщо ми хочемо економічного дива –